Арсенал з боєприпасами потрапив на очі місцеві жительці села Фастівці Бахмутського району. Небезпечні знахідки у кількості 12 артилерійських снарядів та однієї мінометної міни часів Другої світової війни жінка побачила на березі річки Остер. На місце відразу виїхали піротехніки. Під час обстеження прилеглої території рятувальники додатково виявили ще 16 вибухонебезпечних предметів, серед яких 13 мінометних мін калібру 50 мм, а також 3 артилерійські снаряди калібром 76 та 45 мм. Всі вибухонебезпечні предмети були знищені за межами населеного пункту шляхом підриву 7 листопада.